Останні спеціально призначені вибори в об'єднані територіальні громади відбудуться 22 та 29 грудня. Далі виборчий процес в ОТГ буде співпадати із загальнодержавним місцевим. Найближчі вибори пройдуть в добровільно об'єднаних громадах, які впродовж 2019 року отримали всі необхідні дозволи та документи. Як зазначає голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодів, процес добровільного об'єднання територіальних громад триватиме до лютого. Але нові ОТГ братимуть участь у виборчому процесі не раніше жовтня 2020 року. У нас призначені два виборчі дні, причому з інтервалом лише тиждень. 22 грудня – це загальний виборчий день в майже усіх областях України, але є ще певні громади, які будуть проводити вибори 29 грудня в чотирьох областях, Дніпропетровщина в тому числі. 22 грудня будуть в Васильківському, в Павлоградському та в Петропавлівському районі ще відбуватися додаткові місцеві вибори місцевих депутатів. Тобто на 22 грудня у нас буде 8 адміністративно-територіальних одиницях області відбуватися вибори. 5 це об'єднані територіальні громади, де перші вибори, і в трьох громадах, де це довибори, додаткові вибори до місцевих рад. 29 грудня у нас буде 6 адміністративно-територіальних одиниць проводити вибори.